Всім привіт! Вітаю вас з Києва, з весняного Києва. Я зараз у центрі міста. Бачите, у нас уже весна справжня, вже все зелене. Сьогодні субота, багато людей на вулиці гуляє. І зараз я буду проводити тур. Я буду проводити екскурсію. У мене будуть туристи з Іспанії або якоїсь іншої іспаномовної країни. Я ще точно не знаю. Мені цікаво, звідки вони. Тур іспанською. Зараз я проведу цей тур і потім розповім вам свої враження. Чи мені сподобалось, чи ні, що було цікавого. Вже давно я не проводив екскурсії через нашу ситуацію, тому була велика пауза. Але побачимо, що буде сьогодні. Ще раз привіт, я вже вдома, я вже повернувся. Я хотів записати відео одразу після туру, ще коли я був в центрі міста, але я забув. Було багато емоцій, тому я забув, вже повернувся додому. Хотів зараз сказати кілька слів про свої враження. Мені дуже сподобалось. Дуже рідко проходять екскурсії. Я вже засумував, мені не вистачало. Мені подобається спілкування з людьми вживу, практикувати мову. Цього разу це була іспанська мова, це цікаво. Англійською, можливо, не так цікаво. Інші мови цікавіше. Не так часто можна поговорити іншими мовами. Що ще можна сказати? Я згадав старі часи, як я до війни проводив екскурсії. Щось забув, щось згадав. У мене є якийсь сценарій, можна сказати, є підготовлені ідеї. Іноді щось забуваєш, іноді щось згадуєш спонтанно. Не дуже сильно готувався, але в пам'яті щось залишилось. От, я думаю, що час від часу можна проводити тури, але не щодня. Якщо їх проводити дуже часто, то, мабуть, буде не так цікаво, не так багато емоцій. Або буде забагато емоцій, це теж не дуже добре. От, тому дякую за увагу. Сподіваюсь, колись буде мир в Україні і буде багато турів, і, можливо, ви приїдете в Київ. Я впевнений, що ви приїдете, ми з вами будемо гуляти, говорити різними мовами, українською, французькою, італійською, німецькою. Отже, дякую за увагу, бажаю гарного дня і до зустрічі в нових випусках. До побачення!